говорячи про головну команду «Динамо», яка пройшла далі, вона заробляє бали для України у рейтингу футбольних асоціацій УЄФА. Ми про цей рейтинг дуже часто говоримо в тому розрізі, чи варто, наприклад, вболівальникам «Шахтаря» вболівати за «Динамо» у Єврокубках і навпаки. Так, варто. Тому що саме цей рейтинг визначає, скільки команд від України одразу потрапляє у груповий етап Ліги чемпіонів. І Україна у цьому рейтингу втратила одну позицію. Які можуть бути наслідки? Віталій Звєров дуже детально все розповість. Ліга чемпіонів без українських команд. Правда? Чи лише просте нагнітання? Зараз чемпіон УПЛ напряму виходить в групу, а команда, яка посіла друге місце, має шанс пройти два раунди кваліфікації, як це було із «Динамо» цього сезону. Вся суть у системі УЄФА із підрахунку рейтингу футбольних асоціацій. Нині ми на 9-му місці. Рейтинг – це сума набраних балів асоціацій за останні 5 сезонів, включно з нинішнім. Розберемося на прикладі цього сезону. Наші команди сумарно набрали 28 балів. Бали даються за перемоги, нічиї, проходи у наступні раунди. Систему описувати довго. Важливо, що сумарну кількість балів потрібно ділити на загальну кількість учасників від країни на старті сезону. У нас їх було 5. Шахтар, Динамо, Ворскла, Зоря та Маріуполь. Іспанці ділять на 7, португальці на 5, Сан-Марино на 3. На даному етапі рейтинг українських клубів склав 5,6 пункти. Збільшити його може лише «Динамо». Наприклад, перемога над «Олімпіакосом» дала 2 бали, але в рейтингу асоціацій це лише 0,4, оскільки ділимо на всіх. Цьогоріч «Динамо» вже здобуло для України 13 балів і вперше за 15 років обійшло за цим показником «Шахтар». Але останні кілька сезонів сума методично зменшується. Суть проста – після відходу «Дніпра» та «Металіста» рейтинг тягнуть лише «Динамо» та «Шахтар». Минулого року ми вже пропустили на 8-е місце Бельгію. Нам варто озиратися назад. З наступного сезону ми втратимо бали за сезон 14-15 років. Той, де Дніпро грав у фіналі Ліги Європи. 10 балів – один із найкращих сезонів в історії. Нас підтискають Туреччина, Нідерланди і Австрія. Їхні бали за сезон 14-15 значно нижчі, а значить відставання їхнє буде мінімальне. Якщо далі всі наші клуби будуть вилітати так рано, можемо опинитися позаду і Туреччини, і Нідерландів з Австрією, і впасти на 12-те місце. Місця у рейтингу асоціації із 7 по 12 мають не так багато відмінностей. По 3 представника у Лізі Європи, різниця лише у кваліфікаційних раундах, з яких клуби стартують. Та головне – Ліга чемпіонів. Нагадую, зараз ми на 9-му місці і на 99% не втратимо його по завершенні сезону. Але в майбутньому можемо опинитися на 11-й чи 12-й сходинці. А вже ці місця не дають прямої путівки у групу Ліги чемпіонів. Переможцю доведеться стартувати із кваліфікації, так само, як і срібному призеру. А як наші клуби грають у кваліфікаціях, всі ми дуже добре знаємо. Ну так ось чому потрібно вболівати за всі українські команди у Єврокубках, і всі ми будемо вболівати за «Динамо» далі у Лізі Європи, тим паче, що кияни вже дізналися свого суперника у наступному раунді. Це буде «Челсі». Ну, до речі, «Айнтрахт», який вибив «Шахтар», буде зустрічатися з «Інтером», я думаю, їм теж буде непросто. А от з приводу «Челсі», «Динамо», ну, тут не знаю, що ви думаєте, Олеже. Пройдемо «Челсі», правда, Олеже? Я тебе скажу, если посмотреть на бумаги, состав, то как-то немножечко так в дрожь бросает. Ну, а вот играет за и чемпионы сейчас мира, да. Но как они играют? Я думаю, ничего там страшного нет. Их лихорадит. Сегодня они проиграли. Да як проиграли? Сегодня проиграл по пенальти Манчестер Сити. По пенальти, да. Они проиграли. Відіграв весь матч. Но я говорю о том, что у них намечался такой некий спад. Даже говорят о том, что хотят менять главного тренера, а такие слухи на ровном месте не появляются. Поэтому я думаю, вот это самое главное, чем может сейчас «Динамо» воспользоваться. Ну, просто, что сегодня я не дремо сказав, просто як програли. Там сьогодні взагалі стався скандал. Основний голкіпер, якого хотіли поміняти перед серією пенальті, відмовився йти з поля. Там був величезний скандал. Врешті-решт він програв серію пенальті. Олександра Зінченка ми вітаємо. Це черговий трофей його у кар'єрі Манчестер Сіті. Безперечно, ми за нього тішимося. Ну і чекаємо Челсі. У нас зараз вся увага прикута до Челсі. Я, в принципі, вважаю, що «Динамо» може нав'язати боротьбу. Перша гра на виїзді, там відмахалася, а вдома вже як вийде. Правильно? Там добиться хорошого положительного результату, який ставить. Ну что відмахатися? Сыграть свою лучшую игру. Плюс удача, плюс везение. Где-то там рикошет. А здесь уже и трибуны, болельщики, все. Ви дебютували в Єврокубках, мені здається, так само в Англії, правда? Проти Ньюкасла. Да, поїхали туди 0-2 без шансів і поїхали додому, правда ж? Да, мало грав, но кілограм 6 збросив. Так нервничав.
Ну, а у нас, безперечно, у нас хороший настрій, тому що протистояння з Челсі – це в будь-якому разі дуже цікаво. Дуже цікаво, дуже, ну, якби престижно, дуже перспективно. І є шанс перевірити свою команду у Олександра Хацкевича. Подивимося, як воно буде виглядати.